В данный момент мы тянем основной слой. Толщиной идем 7 сантиметров. Владислав керує пультом асфальтоукладальника. Машина, що видає гарячу суміш на дорогу однією великою смугою. Каже, в міському автодорі працює вже 2 роки. Когда идет, оно уже самотеком улаживается асфальт. По двум сторонам мы стоим, получается, придерживаемся уклона. В первую очередь мы придерживаемся уклона и держим одну толщину, потому что мы идем основным по выравнивающему. Ремонтувати перехрестя вулиці Заозерне та Мамина Сибиряка комунальники почали ще у понеділок. Спочатку фрезою зрізали старий шар. Загалом мають покласти 300 тонн нового асфальту. Саме стільки суміші потрібно, аби капітально відремонтувати все перехрестя. Поки що зробили лише одну смугу. Цей асфальт тільки но поклали. Ви бачите, навіть він ще гарячий та випаровує. Проте ходити по ньому та їздити ще не можна. Ось цей участок требував давно ремонту. На сьогоднішній день уложено более 300 тонн асфальта на перекрестке. Здесь 2 слоя. Подстилающий и основной слой. Асфальт качества тип Б. Толщина подстилающего слоя. Здесь толщина до 5 сантиметров. И верхний слой также 6 сантиметров. Під час ремонту асфальту рух на перехресті комунальники вирішили повністю не перекривати, аби уникнути транспортного колапсу та заторів, бо це одна зі жвавих ділянок міста. Мы стараемся работать по полосам, то есть не перекрывая движение, потому как перекресток очень важен для города. Сделаем одну полосу, выкатаем ее, пустим движение на эту полосу, станем на другую полосу. То есть на сегодняшний день у нас только перекрывается только одна полоса из 4. Завершити капремонт цього перехрестя комунальники обіцяють вже до кінця тижня. Після мають перейти до морського бульвару, що на лівобережжі. Віталій Драчук, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин.